Давай покажемо. Малював? Да. Да. Рахував? Да. Зайчиків рахував, да? Молодець. Це шестирічний Максим Адамчук. У хлопця інвалідність та затримка розвитку мови. Відвідує Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія» рік. Тут займається з логопедом, отримує лікувальні процедури, з вихователями готується до школи. Любить математику, охоче виконує домашні завдання, розповідає батько Іван Адамчук. Він почав більше розмовляти. Він почав більше говорити, тут добре. І заняття різні, і процедури. Все це на користь. Більше розмовляє, став сміливіший. З нашою проблемою він мало спілкується з дітьми. І тут йде на контакт. Донька Наталії Добровольської Анастасія відвідує центр 3 роки. Дівчинка має ДЦП. Мати говорить, в період карантину дочка згадувала свої заняття та сумувала за друзями. В нас масаж, в нас ЛФК. В нас Джео, в нас з нами працює наш вихователь індивідуально, з нами індивідуально працює логопед, індивідуально працює психолог, індивідуально працює дефектолог і індивідуально працює муз-працівник. Без цих процедур реабілітація і життя дитини з ДЦП – це от знак рівно. Тобто без реабілітації для цих дітей нема не тільки фізичного розвитку, а й розумового. Тобто вгасають ті навички, ті наздобутки, які ми тут наздобули, вони трохи починають угасати. Державна реабілітаційна установа «Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія» орієнтована на дітей, які мають психічні та ментальні порушення, ДЦП тощо. Тут дітям надається педагогічне та медичне обслуговування. Заклад має 2 структурних підрозділи. На базі служби реабілітації, абілітації зараз перебуває 53 дитини, які відвідують установу за індивідуальними графіками. Курс перебування в період карантину становить 10 днів, розповідає керівник служби соціальної реабілітації абілітації Державної реабілітаційної установи «Мрія» Оксана Ребенчук. Карантин ми працювали дистанційно, тобто наші спеціалісти в телефонному режимі, використовуючи соціальні сеті і використовуючи мобільний інтернет, вони надавали послуги через консультації, спілкувалися з батьками, по можливості з дітьми, завжди надсилали завдання, ті, які можна було посильно виконувати в домашніх умовах, готували документи для проходження діток консультацій в інклюзивно-ресурсних центрах. Тобто, як могли, так організовували свою роботу дистанційно. Зараз складені індивідуальні графіки, і ті дітки, які включені в ці індивідуальні графіки, отримують комплексну реабілітацію. Тобто отримують послуги з медичної реабілітації, це і масаж, це і теплові процедури, це і лікувальна фізкультура, і заняття з фахівцем з фізичної реабілітації. Тобто те, що стимулює фізичний розвиток дітей, що слугує корекції фізичних недоліків, проблем, які є у дитини. Нагадаємо, з 16 березня заклад закрили на карантин. Роботу здійснювали дистанційно більше 4 місяців. Ольга Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.